Бронювання військовозобов'язаних під час війни. Підприємства через загальну мобілізацію можуть втратити персонал. Та щоб уникнути цього, деякі з них можуть забронювати певних працівників і таким чином надати їм відстрочку від мобілізації. Усі нюанси на різних етапах процедури розповість наш Андрій Попович. В основному бронювати працівників можуть підприємства критичної інфраструктури. Будь-які галузі, які задіяні в виконанні мобілізаційних завдань, і ті підприємства, які виконують прямі договори з Міністерством оборони, з іншими державними замовниками щодо обороноздатності нашої країни. Максимальний термін відстрочки може бути 6 місяців. Неможливо забронювати тих осіб, які вже мають відстрочку на час мобілізації та воєнного стану через стан здоров'я. На жаль, на органи місцевого самоврядування це бронювання не передбачено цієї постанови, відповідно, не поширюється. На сьогоднішній день є, за відповідністю до листа Міністерства оборони, є дефіцитні військово-облікові спеціальності, які не підлягають бронюванню. Є їх вичерпний перелік. У комунальному підприємстві «Електроавтотранс» ще на початку війни забронювали частину працівників. В основному це водії. Ми бронювали ще до початку воєнних дій. У нас є мобілізаційний план. Відповідно до цього мобілізаційного плану всі працівники, які підлягали бронюванню, були заброньовані ще до початку військових дій. А після виходу нової постанови Кабінету міністрів, нам було можливість добронювати ще 7 людей. Ми документи подали і обласної держадміністрації нам прийшло підтвердження бронювання, але в військкоматі ще цієї інформації немає, тому ці люди зараз в такому підвішеному стані. Бронювати можна найманих працівників, які є військовозобов'язаними та раніше проходили військову службу. Підприємство має працівників, хоче забронювати. Значить, відповідності до зразка, який передбачений 194-ю постановою, звертається до нас з обґрунтованим листом. Ми цей лист опрацьовуємо, можливо, треба якісь додаткові обґрунтування, перевіряємо, чи кожен конкретний працівник, кожна конкретна людина підпадає бронюванню. Якщо підлягає бронюванню і належно обґрунтовано, ми своїм листом звертаємося для погодження до Міністерства оборони. Рішення про бронювання ухвалюється Міністерством економіки впродовж одного робочого дня, про що повідомляється Міністерство оборони та інші органи у ланцюжку погодження, шляхом направлення копії такого рішення на місця.